Дітки, до нас наближається найочікуваніше свято усіх християн – це Різдво Христове. Згідно з традиціями кожної країни, воно відзначається по-різному. В Україні його святкують 7 грудня. До цього дня діти готуються найбільше, адже саме тоді можна ходити від хати до хати та співати різних колядок. Я найчастіше співаю українські колядки. А хто тебе навчив українських колядок? Вчителі навчили мене українських колядок. А розкажи, хто тебе навчив колядувати, яка твоя була перша колядка? Моя перша колядка була новораді стала. Мене навчила колядувати мама. Перша колядка, звичайно, українська. Це була моя бабуся. А в дитинстві і мама вони мені співали. Ну так я навчилась це. Ну, новораді стала. Та це така традиційна сама перша колядка. Добрий вечір тобі. Я з подругами, коли вирішила перший раз піти колядувати разом з моїм братом, то ми співали цю пісню. Мене навчили колядки «Добрий вечір тобі», моя мама, звичайно. Ми її співаємо з моїми братами і сестрами в селі, тому я вже навіть не пам'ятаю, можливо, і бабуся десь в роки 4-5. Перша колядка, як і всіх, «Добрий вечір тобі», мене навчила моя мама. Співати її, я пам'ятаю, вона мене вчила. Кожен день, тільки коли просинався, вона мене зразу навчає. Вчить цієї колядки, я її повторюю кожен день. Дітки Луцької музичної школи номер 2 підготували свято, аби розказати про українські традиції та ще раз нагадати малюкам різноманітні колядки. Я, Зіренька, прийшла до вас на свято. Усім здоров'я побажати, і щастя, радості та світла, щоб ваше серденько розквітло. Я малесенька сніжинка легко кую, і з небес до вас у гості прилетіла. Я лечу до вас на дуже світле свято, побажати щастя, радості багато. Хай приходить до шеї гарне свято. Різдво Христове – це велике християнське свято. Саме в цей день народився Ісус Христос. Формально в світі почали відзначати свято в 431 році. Точної дати народження Ісуса Христа ніхто не знає. Тому святкують 25 грудня – День Сонцестояння. Як перемоги добра над злом, світла над темрявою. Ну, мені відомо про колядки, що ці колядки є, деякі є старовинні дуже, що їх співали ще як були молоді мої бабусі і дідусі. Тим, що колядники ходять колядувати, вони приносять радість людям. Колядки виникли з давніх давен, це народні пісні, і цими піснями супроводжують всі новорічні свята українські. Різдво Христове – це свято, коли народився Ісус Христос. Саме це значення для мене є дуже важливим, тому що Він врятував усіх людей. І зараз саме це свято, на мою думку, зближує людей усіх народів. У Луцькій музичній школі номер 2 діти з нетерпінням чекають цього свята. Колядувати кортить усім. У цей сонячний день усі люди надзвичайно щасливі, адже на світ народився Спаситель Ісус Христос. Світле, гарне і радісне свято, бо Христос народився в цей день. Тому радість у світі крилата, ціле море чарівних пісень. У ніч з 6 на 7 грудня уся родина збирається за святковий стіл, на який накривають 12 пісних страв. Уночі усі йдуть до церкви на службу Божу для того, щоб радіти народженню нашого Спасителя. Як традиційно, ось у вашій дружній сім'ї, у вашому дружньому колі святкують саме це свято? Ну, на Різдво всі абсолютно, ну, хто має змогу, всі збираємося вдома в бабусі і святкуємо це, ну, тепло, родинно, і так дуже люблю це дійсно, бо всі абсолютно збираємося, співаємо колядки, готуємо традиційну їжу і, ну, дійсно, задоволення отримуємо велике. В великому крузі з сім'єю сідаємо за стіл. Спершу молимось, їмо, тоді дякуємо за їжу і йдемо.
з родиною сідаємо за стіл, першим сідає мій тато, ми їмо 12 пісних страв, потім йдемо до церкви і до нас зранку приходять колядники. Ми завжди сідаємо на святвечір о 6 годині і наступний день ми з моїм братом отримуємо невеличкі подаруночки. У нас, як правило, всі приїжджають з різних міст, країн, всі цей приїжджають до нас в оселю, бувають в тьоті цей збирається, бувають у нас. І це, я вважаю, дуже важливе свято, воно сімейне. На Різдво Христове всі сходять один до одного, збираються в на коло сімейне. Наприклад, вже багато років я їду до своєї бабусі, своїм братом і мамою, і ми сидимо, розказуємо різні історії і святкуємо за святковим столом в неї. Ось так готуються зустрічати Різдво в Україні. Головним тут є прадідок, який в'яже з 12 сніпочків жита, віса, пшениці, льону, ячменю та лікарського зілля. Його ув'язують кольоровими стрічками, бубликами, щоб щастя і добробут були в родині і на землі, і книж, та святковий коровай петілька на столі, щоб щастя і достаток склались і були завжди з людьми. Перед вечерею всі вдягалися у святковий одяг, а з першою зірочкою мати усіх кликала до столу. Першим сідав господар, а за ним по старшинству вся родина, обережно подмухуючи на лавки, щоб на духа не сісти. На столі стояло 12 пісних страв. Це куця, узвар, горох, риба, гриби, вареники, млинці, голубці. Господар ставав, набирав кутю і молився. Вечеря була довгою, за столом говорили дуже тихо, а після вечері співали колядки про створення світу, про сонце і про добро. А от зранку починали ходити віншувальники. Це хлопці, які ходили від хати і до хати та вітали людей зі святом. Люди їх радісно зустрічали, хотіли, щоб першими були хлопці, щоб щастя в дім заходило. Ця традиція збереглась і до сьогодні. А ходіть та, діточки, до мене. Будемо стіл готувати до святої вечері, а я вам буду все детально розповідати. От поки ви спали, ми з татом до світа вогонь живий розпалили із 12 полін, які заготовляли 12 днів. Це для того, щоб цілий рік на кожен місяць приходило до нашої сім'ї тепло та щастя. А котю вже зварили, мама? А як же, діточки? Тато ще до схід сонця приніс криниці непочатої водички. І ми мені зварили дуже смачну котю із пшениці. Бо пшениченька – це символ вічного життя на землі. Заправили її родзинками. І маком, якого є на термокітрі, багато-багато. І меду з нашої пасіки. А мед, діточки, це символ вічного щастя святих на небі. І узваром, які ми зварили, з яблучок, рушок, слив, вишень із нашого садочка. І все це зробили ще до сходу сонця. Тож кутя наша і узвар освячена самим Богом. А зараз будемо нашу хату готувати до святого вечора. Ну ходи, синочку, зі мною. Ось тобі три колоска, а я візьму непочату воду. Підемо в хліб, худобу укропимо, чай зіллям пообсипаємо, маком видюком. Та разом і наш дідух. Та 12 в'язанок сінця. Ми його постелимо і на долівку, і на стіл. Після приходу з церкви малята разом із своїми батьками ходять у кожну домівку та діляться радісними моментами з іншими людьми, а підіймають настрій різноманітними віршами і колядками. Колядки душевні і щирі, люди їх переспівують знов, щоб жили усі у щасті і мирі, мали віру, надію і любов. Тож і ми подружилися з нею, бо колядка і щира, і проста, і співаємо колядки душею, славлять люди Ісуса Христа. Зірка та отемні ночі, та Господні світлі очі,
Це є вічне торжество, Пресвятає Рождество. Що зазвичай і найчастіше оспівується у колядках? В колядках оспівується, як Ісус Христос народився, як що тоді було. Оспівується традиції наші. І ще оспівується в колядках, як це все відбувалося. У колядках традиційно бажають господарям дому щастя, багатства, добробуту у родині. Як народився Ісус Христос, як про господарі бажають йому щастя. Три царі оспівуються в деяких колядках. Події, які відбувалися при народженні Ісуса Христа. Україна славиться великою кількістю колядок, які виконують діти та дорослі у різдвяний вечір. Вважається, що після відвідин колядників у кожній хаті світлішає, людям стає легше на душі. Колядників чекають у кожній домівці з нетерпінням, господарі їм щедро віддячують. Ідея створити такий захід у організаторів виникла давно, втім працювати над його реалізацією розпочали у вересні. Дідлахи з великим задоволенням долучилися до пропозиції охочих заспівати різних українських колядок аж 65 дітей різного віку – від 5 до 14. Ми на відділі проводимо багато заходів і по свята в першокласники, і свято музичної абетки, і свято осені, і свято Миколая. Ну, щось хотілося зробити ще таке, що ну, ніде ще такого не було. І дітям це дуже сподобалося, ця ідея, і вчити ці колядки іноземні. Ну, було складновато, але їм дуже подобається. Виходять з репетиції, йдуть по всій школі, співають. В такий складний час все одно треба робити дітям свято і до чогось дітей привчати, чомусь їх навчати, чомусь доброму. В цілім світі Різдво зустрічають, але різні традиції є. Та ялинку всі наряджають, хоч і тут має кожен своє. І святкують Різдво в Україні. Кожен знає, так казку ходів, бо Різдво в українській родині, наче диво заходить у дім. Попри усі труднощі, які виникали при підготовці та вивченні колядок, діти переконані, вони повинні знати традиції своєї країни. Дуже багато часу ми готувалися, щоб красиво заспівати і вірші гарно розказати. Ми готувалися великий час для цього свята, щоб заспівати для людей. Деколи бували труднощі. На мене це не важко було вивчити. Ну, і ми добре ці колядки співаємо. Спочатку ми розучували пісні, потім давали нам ролі, давали віршики, і ми їх вчили. На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом хлопці йдуть колядувати. Діти Луцької музичної школи переконані, колядки повинні знати найменші жителі країни. Саме з такого віку потрібно навчати малюків корисного. Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, бо вся рождає. Yeah.
для вас, таких маленьких, варто проводити такі заходи? Так, варто. Це для того, щоб ми знали традиції наших предків і щоб ми їх відтворювали. Я думаю, що потрібно, тому що щоб люди не забувалися свої традиції, брали свій народ, не забувалися, і щоб ще знали, що завжди їх якась дитина візьме, привітає. Це навчає дітей, щоб вони не забували про те, в якій країні вони живуть, щоб були патріотичними, відданими своїм країні. Від села до села відлунала коляда, коляда. А ще дівка, ще ведівка, хоч дороги добре знала, тільки шлях свій розпочала, тільки шлях свій розпочала. Щедрику, щедрівочку, неси, дай там у куточку, йди від хати. На свято завітали й посівальники. За українськими традиціями, хлопці після Різдва Христового ходили у кожну домівку та сіяли житом, пшеницею і бажали господарям хорошого урожаю у новому році. Ми щедро гати зустрічаємо. Для Різдва прийшла пора. Всім щастя, радості, бажання, сонця і добра. Щоб щедрості було багато, добірним сіємо зерном, щоб повнилася ваша хата любов'ю, ласкою, теплом. Будьте здорові, ми вже йдемо. Тож малята до Різдва Христового залишилось небагато часу, тому хто ще не вивчив колядок, вчиться, адже хто ж, як не ви, даруватиме щастя та тепло рідним.